В Огорниках Івано-Франківської міської ради вже кілька років діє осередок східних єдиноборств «Тхе-кван-до». На літні обласні змагання серед дітей різних вікових категорій зібралась майже сотня учасників. Змагання приурочені до 25-ї річниці Конституції України. Серед вболівальників були і наші кореспонденти. Корейський вид східних єдиноборств був заснований генералом армії Чей Хун Хі в 1955 році. Цей вид спорту дуже популярний в сучасному світі, тому не дивно, що так багато дітей хочуть ним займатися. Тхе-кван-до включає в себе різні види програми. У нас є не лише поєдинки, у нас є і формальні вправи, де спортсмени змагаються в техніці, є стрибки у висоту, де ногами треба розбити дошку на певній висоті, є силовий тест. Тобто це такий різноманітний, різносторонній вид спорту. Тимур Сайкін з Івано-Франківська вже має зелений пояс. Це перший успіх хлопчика, означає паростки, які потім переростуть в дерево. Тхе-кван-до займаються і дівчатка. Мій тренер – це Сергій Юрович. Люблю тхе-кван-до, бо воно захищає нас, воно вчить нас захищати себе, і коли на нас нападуть, то все можна відбитися. А коли великі пояса, то взагалі можна від ножів і всіх таких. Я люблю бігати, займатися спортом лише. Я не люблю так, як всі діти сидять в телефонах. Це спорт і можна себе захистити, як на тебе хтось обіде, ти можеш датися. Ну і дати здачу комусь. Змагання тривали за всіма правилами та інструкціями цього виду спорту. Судді досвідчені і строгі, а вболівальники і гості доброзичливі і щирі. Спочалось літо, дітям треба десь дівати ту енергію, якраз це чудовий засіб для того, щоб проявити себе, продемонструвати всі свої вміння і максимально виснажитись для того, щоб знову рухатись з новими силами. Переможців чекали нагороди обласного турніру. Хтось переміг, хтось програв, але головне – участь і боротьба, яка приносить радість.